самих найкращих вітаю на каналі. Огляд побутової хімії в магазині АТБ. Подивимося, що зі знижками на цей тиждень, які акції на той чи інший товар. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Величезне вам спасибі. Зі знижкою туалетний папір, своя лінія двошаровий, 4 штуки, 37 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Так, в акції також зараз хороша ціна на вологий дитячий туалетний папір. Тут пакування йде 50 штук, своя лінія 28 гривень. Зі знижкою зараз серветки паперові двошарові, 150 штук, своя лінія білі 29 гривень. Також хороша знижка, зверніть увагу. Для власників карти АТБ серветки антибактеріальні, день у день 120 штук. 43 гривні. Рушник паперовий, тришаровий, своя лінія, 47 гривень. Не пише, скільки відривів, на жаль, не написано. Зі знижкою косметичні диски, 80 штук, 23 гривні, 30 копійок. Серветки, своя лінія, одношарові, 100 штук, жовті, 22 гривні. Також хороша знижка, 30%, зверніть увагу. Серветки своя лінія, вологі, з клапаном, 72 штуки, 30 гривень. Підгузки, трусики, міні-бі для хлопчиків та для дівчаток, 225 гривень. Джіглс, підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток, по 179 гривень для власників карти АТБ. Дуже хороша ціна. Підгузки, трусики від Тена для дорослих, розмір XL, 309 гривень, 10 штук. Забув вам ще сказати, Хагіси Класік для хлопчиків та для дівчаток, 289, знижка 30%. Зі знижкою жіноча гігієна Котекс, 30 гривень, знижка 30%. Зі знижкою можна придбати емульсія для інтимної гігієни, 400 мл, 45 гривень. В акції мило Тео, грейпфрут, 300 мл, 48,60. Також зі знижкою зараз дуру, оливка, олія авокадо, ось. 52 гривні, 80 копійок, 300 грамів. Дуже хороша знижка зараз на мило в пакетах, в запасках. Тут 460 мл, 28,90. Мило дитяче тверде, своя лінія, 30 гривень за 4 штучки, 280 грамів. Новинку поставили на знижку зараз, мило рідке, два види, фруктове, 51 гривня 70 копійок і тут 500 грамів. Мило оливкове, 500 мл, 49,20. Знижка на гель для душу Johnson, 400 мл, 88,90. Хороша ціна на гель для душу, 500 мл, 44,50. Зубна паста Colgate, 50 мл, 44,50. Colgate також 50 мл, 31 гривня, 70 копійок. Colgate 75 мл, 48,70.
Зверніть увагу, Max Fresh Colgate 100 мл, хороша знижка 40%, 59,50. Дитяча зубна паста Лакалут 40 гривень 50 копійок. Лакалут відбілююча 75 гривень, знижка 40%, 100 мл. І також зверніть увагу, хороша ціна на Лакалут Актив 100 мл 68,90. Лакалут Сенситив 100 мл 72 гривні. Піна для гоління арку вагою 300 мл 72 гривні 70 копійок. Піна для гоління Джілет 300 грамів 81 гривня 40 копійок. Бальзам після гоління Нівея 217,50. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на Рексону, я нею користуюсь, мені вона дуже подобається. 76,90. А знижка на Old Spice дезодорант 112,60. Ось такий набір можна придбати за 225 гривень в наборі шампунь, гель для душу та дезодорант. Old Spice Stick 99 гривень, 50 мл. Зі знижкою кулькові дезодоранти Arco Men 59,70. Нівея 76 гривень. Та жіноча кулькова Рексона зі знижкою 40% 44,50. Теж хороша знижка, зверніть увагу. Міцелярна вода 500 мл 58,90. Хороша знижка на крем зволожуючий, баночка 200 грамів, 62 гривні. Знижкою тканеві маски для обличчя 25,40. Крем для рук, пляшка з дозатором, 190 мл, 49,60. Зі знижкою крем Нівея для обличчя, для рук та для тіла 75 грамів, 71 гривня. Гелеві освіжувачі повітря 35 гривень. Освіжувачі повітря Ріо 43,70. Дуже багато різних ароматів. Так, шампунь Тео, я знаю, що його дуже багато купують, полюбляють. Два в одному. Це йде шампунь кондиціонер 67,30, 350 мл. Шампунь чоловічий Нівея 250 грамів 110,80. 148 гривень зараз Head & Shoulders 300 мл. А ось більший 186 330 мл. Дивно. І ось такий великий півлітровий. Це, мабуть, найвигідніший буде придбати його 199,40. Також в акції оці шампуні м'ята та лимон. По 63 гривні 300 мл. І точнісінько такі самі, тільки трішки більше за об'ємом, 750 мл, 98 гривень. Можна зараз спробувати професіональні шампуні. Це йде також, здається, да, це Польща, 500 мл, тут два види, 83 гривні, пляшка з дозатором, 124 шампунь Калос літровий, і також Калос маска літрова, 124 гривні. Для малечі шампунь, піна, гель, 48,63 в одному, 0,5. Від компанії, від фірми Dallas, шампунь 900 грамів, сила 5 трав, зараз зі знижкою 53 гривні. А зі знижкою лаки для волосся своя лінія, 220 мл, 54,50. І трішки більший, 400 мл, 79,30. Ось такий набір, гель для душу та піна для гоління, 152 гривні майже. Вже на постійній основі стоїть акційна ціна на донат в магазині АТБ. Літр 100, білий та чорний, 67,50.
і трішки дешевше. Можна придбати ось такий донат, тут також літр 100, просто перелити в свою тару. 47 гривень майже, також літр 100. А зі знижкою Нео, рідина для миття посуду 500 мл, 33,50. Також в акції стікери чистоти Нео, лаванда та морський, в упаковці 3 штуки, 24 гривні. Знижка 30% на туалетне качення 900 мл суперсила 88,90. Засіб для чищення Грюнвельд 600 грамів 31 гривня. Додатково в АТБ тільки 100 грамів. Да, усюди по 500, а в АТБ додатково 100 грамів, тобто 600 грамів за 31 гривню. Так, далі, що тут у нас? Порошок Гала. А для ручного прання 300 грамів 35,70. Господиньки, зверніть увагу, великий 3,5 кілограми Грюнвельд, універсальний гель для прання, зараз зі знижкою 95 гривень. Хороша знижка 45% на порошок Спліто, універсальний, 1,5 кілограми, для автомат-машинки 57,40. Tide Color 300 грамів 53,50, бачу подорожчив, і Tide 300 грамів для ручного прання 44 гривні. Капсули для прання Lost 15 штук 206 гривень 50 копійок. Гель для прання Shim для кольорових та темних речей. І ще є ось цей універсальний, літр 800 140 гривень. Універсальний гель Wash and Free 2 кг 108,60. А Wells кисневий відбілювач, підсилювач прального порошку кілограм, можна використовувати в пральних машинах і в ручне прання. По 87 гривень. Також зі знижкою Wells кисневий плямовий відник 450 мл, можна використовувати і в машинках пральних, і ручне прання. Працює навіть при 30 градусів, 63 гривні. А зі знижкою порошок Lost вагою 2400, майже 252 гривні. Знижка на Tide вагою 3600, 415. Порошок Ariel вагою 2700 зі знижкою 359. Білизна, що це за білизна? Лана. Білизна концентрат 2770. Чи білизна, як про білизна, да? Білизна це друге, білизна. Так, і персіл бачу також зі знижкою, тримається як і був. 57, 300 грамів. Гіпоалергенний засіб для прання. Літр 103,60. В кого алергія або маленькі дітки. Пакети для сміття «Своя лінія» з затяжками. На 35-літрове відро 15 штук 20 гривень. Серветка для прибирання підлоги «Своя лінія» 32 гривні. Губки для миття Пінні 4 штуки, «Своя лінія» 25,50. Плівка «Своя лінія» для харчових 80 метрів 50 гривень. І в акції бачу ще рукав для запікання 3 метри, також «Своя лінія» по 13,40. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних вам покупок. Зустрінемось з вами в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока!